Ламінат зараз тут кинемо, все, і здаємо об'єкт. Малий, тікай, зараз папка покаже, як треба. Нащо ти взяв цей плінтус? У мене знайомий на баріки, їх по 3 копійки продає. Остаточно поняв. Стройка – це не моє. Парніша, ми на своїх не заробляємо. Роботи тут на 5 минут. Скільки? А чого так дорого? Трохи фігня, звісно, вийшла. У тебе руки взагалі з того місця ростуть?